Хто такий Біг Скар, який був його шлях до успіху та що з ним сталося? Мені важко уявити все, через що прийшов 22-річний Александр Вудс, відомий як Біг Скар. Якщо його музика звучить як реп Грім Ріпера «Ангела смерті», який прибирає опів з автоматичної зброї, забирає сині бенкроли, мчить на повній швидкості на зарубіжних тачках та вселяє страх у своїх конкурентів по наркобізнесу. Справжній SoYC Boy нового покоління. Але при тим, як я почну, не забудь поставити лайк та підписатись на канал, адже все, що я роблю, для вас, мої шутери. Let's get it, let's go! Wow, I'm popping, I'm feeling like on the man, bitch, see me and forget it. I hit the mall, my fire and it put me. Turn the wrong way, you can dance it for mud. I'm screaming, both never broke again. Just dropped the load on the floor like some groceries. I can have man for a feature. I was in the field, you was sitting in the bleachers. Blue cheese, bank roll, pockets feel be muddy. My cup is full of bubbles, no, I'm sipping on cups. I'm in five boys, smoke, you can't clear it up. Talking to 12, only time you put. Александр Вудс народився 7 квітня 2000 року у сумнозвісному Мемфісі. Його виховувала бабуся, і він був одним із 9 дітей у сім'ї. Це мені нагадало сцену із Вутанг «Американська сага», де один із героїв розповів, що у двохкімнатній квартирі жило дві сім'ї по 10 людей, і діти спали весь час на підлозі. Тільки уявіть, яке було життя у юного Біг Скара. У 16 років через автоінцидент він отримав шрам та реп-нейм Біг Скар. На нього вплинула музика Lil Boosie та Kodak Black, а в дитинстві він віз свою п'яну матір в машині під трек Gucci Mane на 745. Серед іншого, він великий фанат музики Rod Wave. Як він потім зізнався, музика Rod Wave допомагала йому переживати важкі часи в його житті. До речі, саме його кузен Pusha T, який вже був на лейблі 1017, познайомив його з Gucci Mane та допоміг пробитись у цьому житті. Приєднавшись до 1017 у 2020 році, Скар перетворився на активного мемфіського репера і у наступного в черзі під опікою Gucci Mane. Ну а ми рухаємося далі, let's get it! Такі пісні, як SoYC Boys, I Would Keep Going, End Zone отримали понад 70 мільйонів переглядів на YouTube лише за 3 роки, свідчить про його ріст як виконавця. Got hoes in a hotel lobby. Wifey look like I fell in some glass. Her ain't gonna move, put your bitch in the sleep. Did she do nails and say her? Як він казав у інтерв'ю, це великий блесінг літати приватними літаками, читати реп, подорожувати та вибратися за межі району, де він ріс. Уже в підлітковому віці він прагнув вибратись з гетто. Але так як він не мав великого вибору, ні, він не пішов працювати на дніпровські офіси, а тримав трепхаус у Мемфісі, такий висновок можна зробити з його треків. Там, звідки він родом, придурки не доживають до 18 років. А якщо ти зустрів 18-річчя та побачив Мемфіс, то ти OG. Тому що багато вуличного лайна коїться навколо. Аварія, після якої він мав проблеми зі здоров'ям, повністю його змінила, і реп став його рятівником. Спочатку Александр Вудс не захоплювався репом. Але його друг Baby K порадив йому записати хоча б один трек. У 2019 році 21-річний артист випустив дебютний сингл «Make a Play». Засновані на травматичному досвіді в реальному житті, його гострі та непохитні розповіді принесли йому великий шум, необхідний для того, щоб почати будувати велику фанбазу шанувальників. Його дебютний мікстейп «Big Grim Reaper» досяг 25-ї позиції в Billboard 200, який приніс Скару його першу появу в чартах. Він згадує, що витратив $20 на запис своєї першої пісні та $200 на запис кліпу. Далі була участь на тейпах SoYC Boys, Pusha T, босом Gucci Mane та Fugiano. Його мікстейп включав гостьові куплети від Gucci Mane, Pusha T, Fugiano, Taykeed, Enchantin і Baby K. Його трек 2020 року SoYC Boy за участю його двоюрідного брата Pusha T та Fugiano офіційно поставив його на реп-карт. У своїх інтерв'ю він казав, що він просто плив за течією і робив свою музику. У своїх треках він був безсердечним вбивцею на бітах, який володів римованим словом як катаною. Краса буває різна, хтось малює картини як Моне, а хтось читає про доп на районі і трепхауси, які забиті під зав'язку товаром, як склади нової пошти, Damn Boy, Big Smoke, Big Brr. Keep on.
Якщо говорити про музику, в нього є соус і рецепт, як приготувати на студії якісний стріт-шит. Коли я слухав його треки, мені здавалося, що це читає 40-річна людина, а не пацан, якому 20. Так само в реальному житті багато хто казав, що Big Scar розумний не по рокам. Коли гроші прийшли в його життя, він робив все, щоб залишатись подалі від проблем та дбати про свою сім'ю. Біль – це те, через що приходив Big Scar кожен день, і в своїх треках він часто говорив про вживання перкосетів та те, як він сумує за близькими йому людьми. Перш за все, він хотів бути виконавцем, чия музика б'є в саме сердечко, як постріл з глока. Також Big Scar був одним із фрешменів по версії XXL 2022 року. У 2020 році він отримав поранення в стегно. Куля потрапила до його хребта, змусивши лікарів видалити апендикс, а також виконати корекцію правої ноги. Хоча ці похмурі події проклали шлях до багатьох багатообіцяючих музичних сюжетів, Scar сказав, що потрапляння в чарти та слава його не хвилюють. Цитата: «Я справді щасливий рухатися і робити те лайно, яке я не міг робити раніше», сказав репер, згадуючи друзів, яким пощастило менше, ніж йому, і багато з них померли. 22 грудня 2022 року через передозування ліками він помер. Gucci Mane та весь його лейбл особливо не коментував цю ситуацію. R.A.P. Big Scar. Раджу зацінити його треки «Let's Get It, Let's Go». З вами був Міністр Флексу, ви на каналі Trap.ua. Що ви думаєте з цього приводу, пишіть в коментарях.